Щиро дякую Струнову квартету за музичний суд і дякую за таких Петра Голдена. Поблагодарю їм, колегам, музикам. Сьогоднішнє національне музею Львові Андрія Шепицького ми відкриваємо виставку відомого українського мистця з багаторічним досвідом, з великими мистецькими здобутками. Наш гість сьогодні Петро Голд. Ім'я, прізвище, яке відоме в Україні, який відомий за межами України, в мистецькому світі, серед письменників, поетів, видавців. Людина, яка зробила вагомий внесок в розвиток українського перетворчого мистецтва за останні століття. Так сталося, що цей проєкт, який ми сьогодні для вас відкриваємо. Це вже третя персональна виставка Петра Голдена за останні чверть століття в стінах Національного музею у Львові. Чверть століття – це знову ж таки чверть цього століття незалежності нашої України. Молода держава і молодий художник Петро Голден, бо чується крім добре і каже, що буде ще мати можливість здоров'я багато творчо працювати і порадувати нас своїми здобутками. Голден художник, який має в своїй творчості глибоку філософію, глибоку світосприйняття, художник, який мислить різними категоріями, де, напевно, коли ви будете дивитися виставку, ви це уважно побачите, що за всім цією творчістю стоїть першу чергу людина. Людина і духовний світ. Це ми з вами і те, що нас оточує. Я хочу привітати мій колектив Національного музею Львові і громадськості з його персональною виставкою в наших стінах. І хочу запросити зараз до слова, до привітального слова, голову Львівської державної адміністрації пана Олега Зверського. Дякую, що ви з нами.
слово директору Львівської національної академії мистецтв пану Роману Яценку. Дякую. Шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний пане генеральний директор, дорогі друзі, шановні пані і панове. Останнім часом мені щастить бувати часто Петра Голина в його атмосфері родинного життя, в атмосфері його творів, картин. І я спостерігаю дуже цікаву таку закономірність, яка зараз вибудовується. Те, що було притаманне його суб'єктивізму, індивідуалізму, стає дуже і дуже потрібно нашому суспільству. Це вже не тільки набуток фантазії внутрішнього світу автора, те, що ми побачимо на виставці, те, чим займається фактично Петро Голин за своє життя. А це вже стало якби на випередження те та адресність нашому суспільству і взагалі тій цивілізації, в якій зараз ми перебуваємо, європейська культурна цивілізація, можна так слово сполучення вжити, доволі ризиковане, але воно відповідає змісту того, чим живе, чим наповнений, якими ідеями, якими тривогами, а також якими саморефлексіями цей визначний мистець. Петро Голин безсумнівно пройшов і проходить далі дуже складну еволюцію поглядів на сучасне мистецтво. Він бездоганно знає традицію, він прекрасно знає філософію світову, він дуже уважно слідкував за літературними явищами. А в образ дуже мистецтва безсумнівно, що він має чуття органічне щодо того, що відбувається в модернізмі і постмодернізмі, розуміючи ці проблеми не тільки з погляду якихось запозичень прийомів чи якихось модних тенденцій, а щораз більше виключивши свою сутність. Як сталося так, що Петро Голин став більше об'єктивованим в своїх поглядах, в своїх відчуттях світу? Очевидно, це його інтуїція. Інтуїція, яка випереджувала суспільство здатності сприймати те, що він пропонував, бо Петро Голин, безсумнівно, непростий художник для сприйняття. Він дає шанс кожному індивідуально розібратися в цьому матеріалі, його притч, його композиції, які мають його гротескний характер, іронічний характер, але концепт мандрів для нього притаманний, він може найбільш відповідний до того. Він мандрує різними епохами, різними середовищами культурними. Він творить якусь таку якість етичну, яка стає для нас дуже цікавою, в чомусь такою, за якою ми справили, за якимось відкриттям, за якусь несподіванкою, за якимось гострим, але естетичним відчуттям. Надзвичайно коректний по відношенню до середовища, надзвичайно прискіпливий до розуміння фольклорної спадщини нашої. Фактично Петро Голин дуже багато віддав часу для створення шедевральних малюнків для книг, для літератури. І літературна спадщина теж в якийсь спосіб затрималася в його мистецькій свідомості, але вона трансформувалася, вона збилася з його єством, з його неповторністю, з його колоритом. І тому ця виставка, вона позначає дуже динамічний внутрішній, духовий і етичний розвиток цього місця. І ми сьогодні побачимо навіть дещо з такого, що ми могли вже бачити, але в якійсь іншій площині, тому що виставка до певної міри проєктується на зовсім інший вимір нашої історії. І кожна подія, яка зараз відбувається в суспільстві, так чи інакше вона перегукується з тим, що ми можемо побачити на притчевому, на образно-символьному рівні в творах Петра Голина. Петро Голин стає дедалі потрібнішим для нашого суспільства. Більше того, він дуже сприйнятний в світі, його твори репрезентують ту високу якість українського сучасного мистецтва, яка є притаманна для наших провідних місців. Я хочу привітати його щиро з такою прекрасною подією. Нас всіх, що ми маємо такий шанс бачити твори Петра Голина. Зараз я хочу запросити до слова гостя, який
хоче вас привітати і запросити. Не знаю, може за вас спрошу. Років я не перехожу нікуди. Так, це народна
це класика і джаз. А в джазі блюз. Люблю народну не в виконанні там Вірського, там Віровки і так далі. І ті всі, бо там такі заучені стандарти. Воно мені цікаво, коли є записи, я збираю записи бабці, де наспівую такі речі, та, де є правда, де є нормальні речі. Та там ті, то вже вони такі припудрені, косметичні. А там, де косметика, там фальш. Косметики немає, майже ні. Ще хотіли спитати, ну це таке банальне запитання. А воно записує, так? Ну, звичайно. А, і показує. Так, і показує Україну. Себе хочу. Плани на майбутнє які? Я чула, що у вас багато експонатів, то... Дуже незвичне питання. Так, дуже... Десь якусь грандіозну виставку організувати? Я маю багато пропозицій всяких, але я чогось став такий невиїзний. Я свій час дуже багато їздив по світу, Європі і так далі. А зараз, як я вам скажу, що я вже 25 років в Києві не був. Мені там не цікаво. Дійсно невиїзний. Що там робити? Так, абсолютно. Мені та публіка не цікаве, місто не цікаве, так що в Києві для мене це таке ніяке. Мертва зона. Ну і ще мушу вам сказати, що я не знаю, може, я маю запрошення навіть Сінгапур виставлятися. Так, тут дуже далеко. Ясно, що я туди не піду. Ну, в принципі, літаком то не дуже. Ні, не хочу. Я знаю, що потім роботи все рівно розійдуться по світі, як розлетяться птахи. Десь вони там були. Тобто моя душа там буде. Так, але моє тіло, воно настільки грішне, воно не потребує там бути. Дуже сподобалось. Я в захваті.